Триває реєстрація кандидатів по 27-му округу. Нагадаю, нардепом від нього обрали Бориса Філатова. Тепер він мер, а Дніпропетровськ чекають до вибори. Вони відбудуться 17 липня. До 21 червня можлива реєстрація кандидатів. Зараз на сайті ЦВК їх лише троє – Загід Краснов, Вікторія Шилова та Марина Денисенко. Усі – самовисуванці. Тим часом по місту розкинулися численні борди Тетяни Річкової з символікою, дуже схожою на приналежну до УКРОПу, та слоганом про демократичні сили. При цьому нардеп Андрій Денисенко спростовує відносини пані Річкової з Українським об'єднанням патріотів. Їхня кандидатка Оксана Томчук ще не розпочала агітацію. В КВКУ зазначають, що реєстрація офіційної заявки на сайті ЦВК, будь-яка агітація юридично – лише особиста ініціатива. Її ніде не фіксують. Тому багато хто користується такою нагодою для обходу закону. А от залишки агітації Загіда Краснова без вихідних даних, якої повно по місту, вже позадозволеним. Это распространенная практика, когда потенциальные кандидаты начинают размещать свои агитационные материалы. По факту это агитационные, но юридически это просто информационные материалы до момента своей официальной регистрации. Это делается для того, чтобы сократить прозрачность, уменьшить прозрачность избирательного фонда, поскольку после регистрации любая агитационная продукция должна проходить обязательно и финансовую проверку, ну и плюс необходимо подавать образцы этих материалов в окружную избирательную комиссию.